Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Перед переглядом підписуйтесь, пальці вгору тикаємо. І, звісно, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І так, я там трошки помучився, в нас тут виникли нові проблеми, пов'язані з Пастернаком. Ну, зараз покажу вам, в чому проблема. Тому що поля, де був Пастернак, Зараз добіжим. Давайте МТЗа поставимо. А, він не буде сіяти, бо він пустий. Печально. Дивіться, ось тут у нас був Пастернак ріс. Але я вже тут виорав. Виорав, а потім цей сіяв. А там, де я не орав, там отака фігня, бачите? І ось тут теж. Такі приколи. Ну, я вже його не став переорувати, бо не хотілося курс бити. А це я купив поле собі. І просто подивіться. Я взяв його, ви переорав повністю. Повністю переоране. І чомусь отаке? Ну, я не знаю. Ну, так і би пишеш, тут нема Пастернаку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, дурне, а тут воно жито. Жито було. І воно вже виорене. Капець. Це тут пише. Його не треба орати. А коротше, я десь тоді чи спав, чи що, я не знаю. Півполя, тю-тю. Вже нічого з цим не зроблю. Так, я ще пирскавку купив, там от, така цікава. Капець, блін. Нащо, чому це поле виорав? Що, я просто під'їхав до поля, нажав, зробив курс і зразу тако навіть не дивився. А я хотів насправді ось це виорати. Ну так, і такої фігні наробив. Хоча тут теж оранка не треба. Та нічого, нехай оре. І ось це самою собою треба буде виорати. І Пастернак, хай йому греть. Їдемо на базу, бо мені нема чим доставити. Добриво я майже на сам початку відключив, ну бо воно їсться. Просто страшно. Я не знаю, чи це більш всього щось з локацією. Чи сухе добриво вносити без толку. Треба пирскати. Бездирництво просто. Здирництво. Ой, не ті кнопки нажимаю. Скакую на робочий стіл. Так, тоді ми що? Ми все попродовго продавали, все чотенько, гроші зробили. Я не пам'ятаю, що я на ті гроші купив. Дивіться, у нас тут добриво в цьому мішку лежить. І треба його, мабуть, доутилізувати. Це дарма тільки протюхав гроші. А, я ж поля покупляв, виходить. Поля покупляв. Мабуть, в основному на поля потратив. Які я поля покупляв? Оце. А, ну, весь цей ряд. А, ще потім тут, а два.
Ай. Кватро МТЗ. Так, де ми? Де наш останній слід? Ось тут. Так, тут внесення добрива неактивно. Значить, носити не буде. Надіюсь. Ну да, не вносить. Так, оця така пирскавка. Дивіться, та з пирскавками все навпаки. Доволі так вигодно. На ось це 6-гектарне поле. У мене взагалі небагато пішло. Так, залишимо її тут поки що. Я зараз думаю, може поїхати її звільнити. Або на що їхати? Доставка. Доставка майбутнього. Ой, нам не все треба, нам треба ось це житке добриво. Да, тут вже 1 320 000. Це сотики. Ну. Як я не боровся з цими цінами, я їх не переборов. Зараз побачимо. Опача. Дві вийшло. А чому ти не набираєш? О, я вже думав. Я тільки одне поле покропив, а тут же краски немає. Потужно. Чіпхнув. Так, жізі, трактор їде трудно. Дивіться, ну добре, от тут аж щось швидко зараз. Як так? Я модів не ставляв ніяких на поломку, а трактор заглох. Їхав, вже таке пару раз бачив. Добре, на 50. А чому тут? А, тут є вже, так. Да. Ні, це вже я випнув. Тоді просто їхав. Да, 2%. Зараз до кінця поки дійдемо. Якийсь акцент зроблений, що не можна вносити ніякі добрива. Та це куди таке годиться? Я зараз до кінця дойду, то все буде капець. Треба буде десь пошукати.
Як змінити цей коефіцієнт внесення добрив? Да, це 150, я все-таки вимкнув завдання виконання того 26-го контракту. Ну, бо то капець, там безкінечність просто це займе. Воно того не стоїть. А дивіться, тут 50. Добре, 50. Давай, куди ти? О, ні, я дарма це все робив, оказується. Тут воно. Тут я вдобрював цим. І воно чогось зараз не хоче ще його сприймати. Це ж тисячі хватило на ось таку смужечку. А потім все. Ні, поки що це залишимо. Нам треба цей трактор. Треба доорати. Доорати. І вони я граю з ігриком, тобто створення нового поля, бо так воно не ориться так як слід. Без ігрика. Бачите, що виходить? Це теж якийсь баг, мабуть. Це проблема, що цей пастернак багато де посіяний. І він, скажем, його циклічно сіють. Бо це, ну що зробити, ігра ж недороблена. Так, все ось таким кольором. Здається, да, 89-те поле, 58-ме, якщо, мабуть, 4-те ось це. Це все, скажем так, прийдеться з ним щось робити. Давайте ми глянемо на локацію, я тут посіяв, тут нічого не видно нормально. Ні, нібито немає. Немає таких, типа, лям, що там не посіяно, нібито більш-менш все плотненько. Пропустив смужечку. Ми побачимо, що з цього вийде. А там же сівалочка стоїть.
Я хотів її усіяти, але отут ця проблема була. Це ж зовсім скоро це жито нам прийдеться молотити. Вже поскорій з цими полянами розібратися. Пастернак, Пастернак. Як будуть вже жнива в грі, треба буде взяти якісь потужні комбайни в оренду. Так як купити, уви, як я не зміг. Нічого нормального. Так, чуть постоїмо, щось інше зробимо. Пірсканемо трохи. Я не поняв, а це 150 вже десь Бог на де розвертається. Да, нам цих 2-2 кубів, мабуть, і наполовину не хватить. Так. Да. Так, це настільки хватить. Треба десь, мабуть, на 5 разів зменшувати витрату добрива. На 5 разів. Я не знаю, зараз я з телефона зиркну. FS22, як? Якийсь конфік, якийсь є, щось має бути. Якийсь файлік має відповідати. Ні, з телефона я не подивлюся, це треба в локації десь лазити. Або чат GPT. Зараз звернемось до чату. Якби дивно не було, але він мені якось підказав, як змінювати ціни, там, здається, за виконані завдання, щось таке. Дивіться, і культиватор в нас тут все на цьому полі. Все постягувано. Так, де той чат? Дурню зробив, візьми ще, зайди на його. Міні 4.0. 5.0. Що там, перевірка якась іде? Так, будемо, звісно, голосом. Так,
Як англійська мова, йо-моё. Як в ігрі Farming Simulator 22. Так, думаю, як сформувати правильно речення. Частина є як змінити вартість. Ні, не то. Яка вартість? Кількість добрива, яке потрібно внести, яким файлом? Ні, теж не так, яким файлом. В якому файлі? В якому файлі потрібно зробити правки для зміни кількості внесеного добрива? Щось таке. Зараз я нажав. Так, щоб зміняти такі добрі, які потрібно внести в грі, вам внести зміни в конфігураційний файл. Дивимось, і воно пише. Зазвичай ці файли налаштування знаходяться в XML файлах. Написало папку, що відповідає за конфігурацію культур та добрив. Ось крок, який потрібно виконати. Тільки тут пише: перейдіть до папки встановлення гри. Data Maps. Бачите, я знав, що воно в папці Maps знаходиться. Зазвичай цей файл з назвою типу Maps.us. Да, є такі файли. Це чат GPT знає. Це просто жесть. Це просто жесть. Я знав, що він мені покаже. Єдине, що зараз далі дочитаю, хочу цього тюка десь прибрати. Задовбений цей тюк. Валяйся собі тут. Мапа US, мапа DE. Залежно від карти, яку ви використовуєте. Ну, мені більш всього ці файли треба буде на локації знайти. Саме ось цій. Так, далі що? Пише, яку програму використовувати. Notepad++, щоб відкрити файл. Назвіть секцію, що відповідає за добрива. Fruit Types. В цій секції знайдіть культури, для яких хочете змінити кількість добрива. Змінити кількість добрива. Знайдіть параметр, що відповідає за добрива. Fretlin. Це капець, тут куски кода вже показує. Замість значення цього параметру нам потрібно. Наприклад, ви можете побачити щось типу, написано 2. Замість num state нам потрібно кількість стадій удобрення. А, кількість стадій 2. Ну, це трошки не те, але все одно воно мені показав чат. А, я не так сформував, значить, саме питання. Так. Як у Farming Simulator 22 змінити кількість добрива, яке витрачається для вдобрення? Ну, давайте зараз побачимо, що воно. Так, поки що те саме. Data, Vertical. Вижити файл. Вже трошки інше. Вже є, да, вже більші цифри. Значення. Мені значення цікавили. Все. Чатік, чатік. Нащо йти десь учитися, яке. Ну, це просто щось. Ніяке відношення, здається, чату. У Гуглі деколи напишеш, не можна знайти, блін, елементарщини. А тут даєш такі питання, за які, ну, здається, ніхто знати на планеті не повинен. А чат просто на ізі каже. Так, що там таке? Повідомлення. Вас шукає МЧС.
Та буває. Сьогодні 20. Пшик, пшик, пшик. 50, 50. 50. Так. Все добре, але все не дуже добре. Давай нуть твоє поле наступне. Чи що 50? Ну, з оцею оранкою його. Ох ти. Тракториць. Пропуски люті. Уїхав. Полетели. Так, мені здається, я... Ні, нормально. Ще, ну, як включав гру, нечайно зачепив монітора другого. І скинув його на землю. І він якось летів, і мені геть ногу подер. Я не знаю, може він уже не працює? Зачепив випадково. Вікно відкривав, називається. Чіпі-чіпі-чапа-чапа. Це як я куплю відюху, не знаю, там все з тими відеокартами теж на всякі проблеми попадаються. Вже типа замовив, передоплату зробив, а там щось морозяться. Задовбали. Ціни ті. То є акція, то вже замовив, то вже кажуть, акції немає, ціна не така. Я вже 3 магазини. Трьома магазинами, скажемо, робив замовлення. Ті дзвонять, розказують, через 5 днів ждіть відправлення. Ті кажуть, що через 3 вона десь має бути. Щось от непонятне. Бо відеокарта мені треба з двома роз'ємами HDMI. Бо переходники купляти DisplayPort на HDMI я не хочу. Цими переходниками гратися. А такі роз'єми, як мені треба, є тільки відеокарти Гігабайт. В общем, отакі проблемоси. А так, да, два буде другий моніторчик. Мені буде для трансляцій просто чікі-бріки дивитися на чати. Просто виводити буду всі чати, всіх трансляцій. Як всіх? Я просто паралельно роблю трансляцію, буду робити точно не на одному YouTube-каналі. І не то, і ще й плюс додається більше всього. Ну, само собою, Twitch, на який чомусь ніхто не заходить. YouTube-канал один. Потім, мабуть, десь, я не знаю, 3 YouTube-канали буде. Оцей канал, на якому виходять ось ці відео, мені зараз, ну я відео доходу ніякого не отримую. Тому що в мене там є скарги за авторські, не авторські права, а порушення правил спільноти. Ну, в общем, там YouTube зараз дуже розумний. Щось заборонене показати і зразу розказати, показати. Получаєш ляпаса на 90 днів. 90 днів я не можу підключити монетизацію, монетизувати свої відео. Ось такі гриби.
ці відео, які зараз викладаю, це просто так, ну, просто виклав, є, перегляди щось там ідуть, непогані такі, більш-менш. Але я за це зараз грошей не отримую. Таке життя. Отримую я гроші з інших YouTube каналів. За яких? Ну, не знаю, дехто може знає один YouTube. Є ще англомовні. І можливо, скоро буду ще відкривати два канали. Один переважно буде з трансляціями. Тематика цікава. Я не знаю, як з її буде, як чи YouTube не буде блокувати. Ну, побачимо. За це ще побачимо. Ну, мені для цього всього треба було б вебку купити, а саме для того каналу, який я оце хочу. Купити вебку, але. Але навіть не знаю. Робити трансляції, коментувати деякі види відосиків, то ще й заздалегідь назбирувати. Так, а десь мені здалося, що МТЗ десь пролетів, а він взагалі там. Ну, це таке. Ще один YouTube канал хочу це зробити, планую. Ну як зробити? Він у мене є, просто більше рік, як я відео не викладую, бо тоді одна тематика дуже сильно стрельнула. Цей канал англомовний, тобто аудиторія в мене там, скажем, ну ви зрозуміли, хто? Ті, що знають англійську мову. Дуже залітали відосики, прям сильно, але потім в один момент просто тако було куча переглядів на відео там по 40 тисяч, отак, а потім хоп. І 100 переглядів, 200 переглядів. Я не знаю, чого так. YouTube перестав давати, ну, кидати відео в рекомендовані, щось таке. Можливо, тоді якісь нові правила в YouTube появились. Може, алгоритми попадання в рекомендації змінилися. Можливо, це зразу. А ютубами я вже десь, мабуть, 15-15, та ще й навіть і раніше. Кінець 14-го року, початок 15-го я тоді почав цікавитись, що воно таке, з чим його їдять. Перша гра була це Fallout 4, він в 15-му році вийшов, не пам'ятаю, 15 жовтня чи 20, щось таке. І прямо я тоді відосики клепав. У мене комп'ютер тоді був, ох, мега пушка, супер турбоядерний, там 4 оперативки, гігабайти, відеокарта GT 730, Pentium, якийсь там двоядерний, який в мене лежить десь там в шафі, стола підпирає. Ні, не в шафі, а під столом. Ну, коротше, такий компук я був мощний. А я ще записував відосики. Той Fallout у мене йшов на мінімалках 640 на 480, здається. Ну, то капець. Розширення бомбезне. Ні, я жартую. Там, здається, було 1000 навіть пікселів на 700. Ну, щось таке. Ну, FPS такий собі був. Саме перше відео на цьому каналі до сих пор є там. Їх було дуже багато, в мене їх просто видаляв. Але зараз є там відео, воно з самого низу. Хто захоче з вас, може догортати до самого низу Ютубу і побачить, там є відео, як попасти в інститут. Типу, там саме більш переглядів. Побачите, яка якість, і це мене тоді комп'ютер так витягував. З тих пір в мене вже було. У 2018 році за 1000 доларів, навіть більше, я зібрав собі пекарню.
Да, десь жовтень місяць 18-го року. Перед виходом Metro Exodus я от щось мені захотілося. Ну це було правильне рішення, звісно. Гроші, тим більше я її на Ютубі заробив. Так що на Ютубі зароблене можна потратити на подальший розвиток було. Зібрав ПК, основою якого став i3-8100, який зараз. Я, в принципі, оце писав, що я його продаю. І відеокарта GTX 1066 гігова, яка прямо на даний момент поки що в мене в комп'ютері. Бо да, бо я місяць, мабуть, чи трішки більше місяця, да, більше вже, я вже в часі путаюсь, почав собі збирати новий комп'ютер. Потужний, монітора взяв на 27 дюймів. Корпус бомбезний, 32 ГБ оперативної пам'яті, дуже швидкий SSD, хороша материнська плата, прям непоганенька така, і тоді мені ціна хороша попалась. SSD терабайтний, M2, і там швидкість там прям потужна. За ті гроші, що я заплатив, там десь 5 виходить гігабіт в секунду. Да, щось таке, і запис, і читання, 5 гігабіт. В деяких іграх різниця відчувається зразу. Процесор, ну просто він самий популярний процесор, який зараз є, це 12400F, i5, потужний процесор. По відчуттям він десь в 3 рази потужніший за мого i3-8100. Який в мене був в попередньому комп'ютері. Ну зараз слабке місце мого комп'ютера це відеокарта. Ну але я все ж таки думаю, що зробити цим полем. Маю десь купити відеокарту. Да. Ціна на яку токсично непристойна. Більше $400. І тоді нова ферма на ультрах, також чпоньк. Сталкер другий. Надіюся на хорошій графіці, теж чпоньк. А як вийде Сталкер 2 і, не дай Бог, не буде світла, я вже генератора купив. Буду, мабуть, запускати генератора. Думаю, мабуть, так і буде. Запускати генератора. Так. Да. Я не знаю, скільки він там літру бензину на годину, може більше бере. Інтернет, по ідеї, має бути, і буду робити і відосики, і трансляції. Аби тільки дожити. Так, я не знаю, мабуть, я вже... Ну, недобре, хай вже остається. Це жито нещасне, помучене долею. Трішечки переораю. Там ще пшениця. Хочу, ну, це все буде з оцим одне поле. Бардаки. Тотальні. Так, мабуть, треба зберегтись.
Да, ще в моєму комп'ютері цьому обживлення я взяв старого комп'ютера, бо він навіть на даний момент досить непоганий. Чи буде він добре вивозити RTX 4060 Ti? Ну, я думаю, буде. Повинен. По моїм розрахункам. Да, це вже виходить 18-й рік. Угу, той блок уже мене. Ваш комп'ютер мене не постійно працював. Там часто бувало, що я його включив, щоб подивитись кіно. І так літом часто бувало. Раз в тиждень вмикався. Так, добре. Ого, а що це мене током стукнуло? Візьмемо, зараз присканемо. Вишки. Ну, шумка Т-150-го. Це технології. Поки заведеться, то я не знаю. Можна застарітись. А вам тезюк виглядає смішно. Передок задертий, задниця в землі десь провалена. Овсяне. Чому ти таке гігантське є? Так, я надіюсь, тут соя. Ну, то може бути таке, що там сою, там не включив і там не соя. Фасоля. Петрушка. Да міг би ти їхати скорій. Мені здається, там десь написано швидкість зовсім інша. 200 тут, а тут теж 12. Поняв. Тут просто ширина чуть меншенька, 16 метрів. Не, щоб 40 навалювати. Так, дивіться, 90, 90 тисяч. Сюди треба, мабуть. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба буде зайти, не забутися. По інструкції чатіка GPT-шного нашого. Подивитися. А соне так. Арко стає, чи мені так здається? Я вже задовбався з цим пирсканням. Там ще знову гербіциди.
Поки затушу, що це? Ой, блін, як воно виглядає бомбезно. Дивіться, Пастернак пише. А ну ладно, там він пропуски робить. Це Пастернак не пише. Парі, парі. Парі. Пише парі. Типа пари, це як я поняв, як мені хтось уже казав. Просто земля простояла, нічого не сіялось. Якось так. Що ж це за хар-хар-хар? Бідне жито. Ще й тут буде сою зашкварити. Розширювача бункера я там купив. Ну тобто вже 50 кубів у мене буде можна зернових пнути. В оренду візьмемо Дондонича більше всього. Комбайна. Але не того такого самого потужного Дондонича. Да, я нові там модики поскачував, Камазик. Ще там одну біду скачав, яку треба видавити. Ось такий Дондонич. Жатка 8,6. А ви бачите, жатка 8 метрів, ой, кілометрів. Так що жатка велика, але швидкість то невелика. Дядя. Не надо, дядя. Так, ще нормально. Не, мабуть, прийдеться мені все-таки жито переорати. Ай-яй-яй. Як так можна було? Дивіться, хто мені тут все потоптав? Хто це зробив? Що це за розбійники? Дев'ять гектарів і так довго сіяти. Я треба буде чуть призупинитися з цими розширеннями цих полів. І це от. Зробити упор на, не знаю, хіба що купити те поле і мені вже нову базу вистроювати. Але на базу будівництво не треба, ну прям капець. Треба, я не знаю, грабити якийсь банк, щось таке. Пилораму купити. Пилорама дорогезна, дуже дорогезна. У мене є там ділянка, отам поле, яке я вже покинув. Травичкою там засіяти все, садити дерева і зробити там пилораму. А потім ще якийсь мебельний заводик, щось, ну щось там таке на придумувати. Так. Це що вже там? Там, тут, нам, там, сям. Вибач, жито. Вибач.
Ні, не буду його. Блін, мені просто якщо засіювати сою. Ну ладно, ні, засію. Не будемо чіпати жито. Буду вручну просто сіяти. Ось той сіявкою, що десь там стоїть. Зараз тільки от пройду. Бо ж там сівалочка стоїть. Без діла. От все-таки сталкера другого дуже сильно чекаю. Я от не знаю, коли оце відео вийде, яке я зараз знімаю. Просто скажем так. Мені тоді дали попередження, то я 7 днів взагалі відео не міг викладати. І мені за той момент позбиралося нових відео, скажем, багато. Все ж таки грати я продовжував. І відео теж записував. Тому, так як зараз у нас 23 липня, я не знаю, це відео може вийти 23 серпня. Таке може бути. Все залежить від багатьох обставин. Да. І тоді ще остається зовсім чуть-чуть-чуть. І надіюсь, ніяких переносів не буде. І виходить гра. Ну блін, ну якщо так взяти, то все-таки най-най-най. Моя найочікуваніша. Це ж таки наша українська рідна. Сталкер 2, яку я ще пам'ятаю в 11-му десь році, як тоді відмінили. Ну я ще тоді нічого за його не знав, звісно. Просто що я десь в році 15-му, можливо, тоді такий капець, блін, така ігра, відмінили, ай-яй-яй. Я все щось шукав в інтернеті, відосики. Відосики, типа, як... Хоч якийсь матеріал по тій ігрі, щось побачить. Бо я тоді сталкери, ну тінь Чорнобиля, ну скажу таке собі, там чисте небо, там теж сюжет не такий, ну за Прип'яті я стільки разів проходив. А моди, якщо взяти моди, ну то в сталкер я награв. Перше місце по награному часі це какані World of Tanks, звісно. Ну, чому World of Tanks? Багато друзів, брати грали його, я завжди з ними десь там, з водами, знаєте, це було популярно, мега популярно. Мега супер популярно, скажем так. Так, ще візьмемо там, де пшениця теж. Потім, мабуть, після танків. По кількості годин іде все-таки фермінг-симулятор. А далі, ну як фермінг, взагалі всі частини там. Починаючи з 2009-ї ферми. Ну а далі вже більше всього сталкер. Тоже моди. Lost Alpha. Саму Lost Alpha разів два, мабуть, проходив. О, не давиться. Забавно, я не розчавив. Lost Alpha два рази проходив. Хоча в останній версії вирізали транспорт. Да, в сталкері є транспорт. Саме толково був він реалізований в Lost Alpha. Багато модів всякі. Путь в мгле, якось так називається. Прикольний модик теж, мені помню, зайшов. А так... Аномалі. Звісно, збірка Expedition, там просто зброї куча, модів куча, а це недавно грав кастом. Да, той мод теж збірка, вона дуже сильно вилітала, займала 180 гігабайтів, здається. Та що займала? Вона в мене зараз на комп'ютері, здається, є. Вилітала, я після того перестав якось грати, ну бо вильоти
А це ще непоганий моб такий, взагалі, скажем, щось новеньке. В світі сталкера було зроблено це. Як же ж? А, True Stalker, о, точно. True Stalker. Ну, я його трішки пограв, але він теж непоганий. Ніяк непоганий. Якщо взяти, це як нова якась ігра. Сталкер, але просто по-новому. Щось багато там змін. Ну, теж непогано. Ну, от по сюжету, по всьому Зов-Прип'яті це Персік був. Три великі локації. Там просто кайфуєш, оці звуки, ця атмосфера там. Ходиш і щось. По Прип'яті, по Чорнобилю, по Затону, по Юпітері. А тут вийде Сталкер 2, який по карті буде просто всі сталкери взяті в кучу, помножені ще, мабуть, на 3. Все це можна буде обігати. Чорнобиль, це ж Київська область. Чорнобиль, Прип'ятський район. Ні, такого нема. Вже я придумав. Так, добре, їдемте, треба в оренду віддати пультика, ложечка. Це, мабуть, цей в мене. Оп-оп, так. Need for Speed. А що він так мене помаленьку їде там? Тесто 50-й. Капець далеко ти. Та я сіволка. Я задовбався їхати. Треба перепочити. Перепочинемо ми ось так. Газу дав, труси злетіли. Ще потім від бур'янів. Ой-ой-ой. Тут полоса є, береш. Оп, і поїхав. Тестор. Тестор 50. Я колись його називав Тестор 50. Не Тесто 50, а Тестор. Тестор 50. Кайфував від того трактора. Як десь бачив, що він їде, біг, блін, на дорогу. Знімать, фоткать його. Сніг як чистий, то прям. Я тільки дивлюся, який він велетенський. Я в шоці. Капець. А ти що? Да.
Скоро закінчиться. Пшик-пшик. Газу! Хто там під вікном мопедом не катається? Пшики. Та я задовбав, у мене це пшикання. Тут насіння кінчається, знову зараз прийдеться їхати заправитись. Давай, їдемо. Ось цей трактор завівся і зразу і поїхав. Не треба оце стояти, ждати. Не дивіться, оці штуки, що ржа появляється, це прикольно. А не просто блистіть починає, вишуровується, тобто краски немає, а ржа, це взагалі бомбезно. Бо це так деколи тупо буває, що трактор облізший, типу, він блистить просто якийсь наполірований. От і ржа. Тема. Шотинг. Вдивлюся, виглядає круто. Так, зараз подивимось. Подивимося, що там. Там ті жита, так, дивіться. Жита так само, як і пшениця. А, пшениця чуть так. Ну, добре. Я хотів глянути ціни. А саме, дивіться, 9. 13. Капець, так як морква. За ціною моркви. За ціною моркви. Да, сівалочку тіліпкає. Вони рівно стян. Так, мабуть, треба пройтися. Ай-яй-яй-яй, ай, давить. Не давить. Не роби так більше.
Пройдемо ось так от. Передовий, перепортал. Як так можна? Мабуть, друзі, на цьому відео завершу. Далі в режимі офлайн я, скажімо, дороблю оце все. І вже в наступному відео ми більше всього почнемо вже молотити наші ворожаї.